Трьох водіїв, що керували транспортними засобами у нетверезому стані, зупинили поліцейські. У жителів міста Щастя, що межує з частиною окупованої території Луганщини, також вилучили наркотики та склали адмінпротоколи. У відпрацюванні взяли участь понад сотні поліцейських та нацгвардійців. Наше завдання є охорона публічної безпеки та порядку по місту Щастя, вулиці Республіканського, з 1-го будинку до 18-го. Перевіряємо осіб за наявними базами НПУ. Також перевіряємо осіб, які, ймовірно, знаходяться в розшуку та відносяться до незаконних збройних формувань.